Одна з п'яти жінок страждає від однієї або кількох форм насильства. А 30% українців вважають, що фізичне насильство чоловіка проти жінки можна виправдати. Такі результати досліджень в Україні. Аби змінити це, щороку з 25 листопада до 10 грудня проводиться акція «16 днів проти насильства». Ми за нульову толеранцію проти насильства. І ми хочемо, щоб ця тема була почута всіма і кожним. І щоб сім'ї в Калуші були щасливими, щоб не плакали діти, щоб не страждали жінки, щоб народжувалися щасливі діти. І я надіюся, що спільними зусиллями, якщо ми об'єднаємось навколо цієї проблеми, у нас будуть зрушення і ми маємо вже маленькі кроки. Калуш у числі 30 міст України входить в проєкт «Міста і громади вільні від домашнього насильства», що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення. У рамках проєкту кожен охочий може залишити своє послання – особистий маніфест проти домашнього насильства або побажання постраждалим, написавши його на банері. Сьогодні ми вирішили створити такий спільний маніфест, де і заступники міського голови, і міський голова, і депутати міської ради мають змогу написати свої такі посилання, свої меседжі, свої якісь фрази, які будуть свідчити про те, що ми проти насильства. Проти насильства стосовно дітей, проти насильства стосовно жінок, щодо насильства проти старших людей. А випадки насильства у Калуші не поодинокі, зазначає Надія Гуш. На жаль, статистика невблаганна. У нас у місті, у громаді є багато уже випадків. І служби відповідні реагують і робимо все для того, щоб ця кількість цих випадків була зменшена. Ну і відповідно цим жінкам надається допомога. Кращі посилання стануть частиною соціальної реклами. Кращі дописи будуть оцінені комісією, оскільки цей банер сьогодні повертається до Києва, до фонду, який його ініціював і зробив. І, звичайно, що найкращий допис, найкращі три дописи будуть оцінені, і далі це буде нашою соціальною рекламою, але будуть відзначені переможці найвлучніших висловів. І я надіюся, що ці переможці серед тих, хто у нас написали на цьому банері своє ставлення, свої вислови проти домашнього насильства. Я написав, що сім'я проти насильства, тому що, ви знаєте, насправді я виховувався в християнській сім'ї, в якій мені закладали цінності, і мене в житті ніколи не вчили бути якимось насильником чи зневажати жінок. Тому я, так як людина віруюча, глибоко переконаний, що сім'я – це без насильства. Всі написані меседжі закликають суспільство до активних дій і нульової терпимості до домашнього насильства. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал «Раї».